Битва під Сталінградом. Ось один із найцікавіших епізодів Другої світової війни. Понад 1,5 мільйона загиблих солдатів. Така ціна запеклих боїв між Червоною армією та німецьким вермахтом. Оборона Сталінграда тривала з 21 серпня 1942 року до 2 лютого 1943. Загалом це 199 днів жорстокого протистояння. Такої затяжної битви світ ще не бачив. Традиційно бойові дії поділяють на два етапи – наступ німців до пізньої осені 1942-го та контрнаступ радянських солдатів узимку. На світанку битви, а саме 23 серпня, німецькі об'єднання Люфтваффе завдали по місту потужного авіаудару. За деякий час німцям вдалося пробратися всередину міста та взяти під контроль майже 90% території Сталінграда. Втім, уже незабаром окуповані території почали переходити з рук у руки. Чи не найстрашнішим було те, що жертвами кровопролитних боїв стали тисячі мирних жителів? Адже Сталін заборонив евакуацію місцевих мешканців. Мовляв, їхня присутність сприятиме Червоній армії в організації опору. Жінок та дітей натомість відправляли на будівництво оборонних споруд. Зважаючи на те, що Сталінград був промисловим центром півдня Росії, головною ціллю вермахту були фабрики та заводи. Як наслідок, 80% інфраструктури міста було вщент зруйновано. Розстановка сил змінилася з приходом зими, Волга вкрилася кригою, і Червона армія легко змогла доставляти продовольство та боєприпаси радянським військовим. Натомість німці не знали, як вижити у суворому кліматі. Сотні німецьких солдатів просто померли від голоду або ж замерзли. Вирішальним ударом по ворогу стала стратегічна наступальна операція «Уран» – контрнаступ радянської армії. Головна ціль – погано озброєні дивізії італійських та румунських солдатів, які воювали на боці нацистів. Унаслідок наступальної операції 6-ту армію Вермахту, яку очолював генерал Фрідріх Паулюс, було відрізано від наземного постачання. Без палива, боєприпасів і продуктів, без авіаційної підтримки 6-та армія була приречена. Люті степові морози довершили справу. А вже 30 січня, на наступний день після того, як Гітлер підвищив Фрідріха Паулюса до фельдмаршала, німецькі війська капітулювали. Саму ж битву вважають поворотним пунктом у перебігу Другої світової на теренах Європи. Непереможному до того моменту Вермахту було завдано нищівної поразки.